З нами на зв'язку Олександр Краєв, міжнародний американіст, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, вітаю тебе. Так, доброго ранку. Так, відправляємо з самого ранку Джо Байдена в добру путь. Очікуємо його інавгурації о 19-й годині. А вона відбудеться за Києвом. І ось ми вже тут говорили, ми вже почули про його плани на 100 днів. Мені цікаво, під час самої інавгурації, це ж теж важливо, що скаже президент американцям. Ми вже проговорили про те, що треба буде якось донести ось цю тезу, що все ж таки, незважаючи на те, що вибори були складні і голоси дуже важко рахувалися, все рівно Америка, вона одна єдина, Make America Great Again, якимось чином має Байден повторити. Але крім того всього, як ти вважаєш, чи скаже він щонебудь, в тому числі і про Україну під час інавгурації? В принципі, вже були, не скажу чутки, але була інформація про те, що наш МЗС і що Офіс Президента працюють над тим, щоб через наші контакти в адміністрації Байдена, в його перехідній команді, зробити можливим згадку України в тому числі. В принципі, для Байдена багато в чому згадка України була б логічною, тому що в нього є декілька інформаційних вимірів, в якому Україна могла б проскочити. По-перше, це контекст повернення Америки як глобального лідера демократії. В цьому аспекті Україна для нього такий собі кейс, де Америка відстоює демократичні цінності, підтримує реформи і захищає громадянське суспільство, яке бореться за свободу. По-друге, для нього Україна – це приклад його попередніх професійних здобутків. Адже, як ми знаємо, він відповідав за цей напрямок ще при адміністрації Обами. Тому це другий наратив. І третій наратив, якщо він, ну, скажімо, не побоїться його застосувати, це стримування Російської Федерації і спротив Російської Федерації. Якщо раптом він захоче побути таким собі яструбом в промові, то знову ж таки згадати в цьому аспекті Україну також буде логічно. Себто є три причини, чому він може згадати Україну, і хоча б одна з них може зіграти. Так, Олександре, а крім того, що він може або не може згадати, що ось ми ще говорили стосовно нашої суб'єктності, стосовно того, чи ми щось зробили для того, щоб почули про Україну під час інавгурації. Як ти вважаєш, що достатньо у нас гарні відносини, не знаю, між міністерствами, чи є у нас свої люди в Білому домі, щоб донести нашу позицію і донести наше бажання побачитись, там, запросити президента? Чи щось робиться в цьому напрямку? Якщо чесно, до нещодавнього часу я вважав, що в нас є в цьому аспекті потенціал. Проте, коли надійшла інформація про те, що Офіс Президента застосовував приватних лобістів, причому за інформацією американців не зовсім чистих на руку лобістів, для того, щоб просувати інтереси України за кордоном, особливо зважаючи на те, що у нас в США чи не найбільш потужне посольство в плані забезпечення і в плані професіонального досвіду, тепер, мені здається, в нас, по-перше, нема розуміння того, як працює, в принципі, класичне представництво дипломатичне. А по-друге, в нас є певний міскомюнікейшн між Офісом Президента і між нашими органами виконавчої влади. Тому, фактично, наразі я вважаю, що тут є певні проблеми. На щастя, вони стали публічними, це стало темою обговорення експертів, громадянського суспільства загалом і дипломатів в тому числі, як окремої касти. Тому, мені здається, ці проблеми будуть вирішені, проте факт залишається фактом. У нас є певні проблеми в плані розуміння, як ми себе репрезентуємо в Америці, які теми довкола України є в Америці і як нам з ними працювати. Навіть та ж інформація про потенційну зміну посла українського в Америці, хоча попередній не пропрацював навіть 2 роки на своїй посаді. Це, в принципі, також показник того, що ми трохи або форсуємо події, або не розуміємо, по якій логіці вони відбуваються. Та, Олександре, а скільки в нас є часу, щоб виправити ось ці проблеми в комунікації? Ну, ось інавгурація Байдена, і як швидко ми повинні діяти, щоб відновити ось ці зв'язки? Я сподіваюся, що нас можуть почути органи виконавчої влади, тому для них я маю сказати якомога швидше. Але, в принципі, в контексті цього ми маємо мінімум оті самі відомі 100 днів, а, на мою думку, навіть майже половину 2021 року. Чому?
Тому що наразі, очевидно, адміністрація Байдена займеться масовою вакцинацією, проблемою відновлення економічних темпів зростання, проблемою врегулювання внутрішніх конфліктів, тобто відхід від агресивного трампізму, врегулювання розділення суспільства і, в принципі, примирення суспільних груп. Тому до того часу дійсно не те, що українська тематика, міжнародна тематика загалом не буде на порядку денному. Тому в нас є як мінімум фора в декілька місяців, допоки ми зможемо самі представити своє бачення, свої ідеї і свою стратегію відносин. Та що для цього, на твою думку, нам треба зараз буде зробити? Тому що, до речі, сьогодні теж аж під час інавгураційної промови Байден буде згадувати, напевно, і співпрацю з іншими країнами. Ну і в плані на 100 днів, та, в нього відновлення співпраці і певних відносин з певними країнами. Ось що нам зараз треба зробити? Нам треба ще раз і голосно запросити до Кримської платформи. Нам треба надіслати їм запрошення, не знаю, щоб вони приєдналися до мінського формату, чи якось його допомогли нам його переглянути. Що нам зараз? На що натиснути варто? Знаєш, тут все набагато складніше. Нам треба показати інституційну синергію. Американці люблять співпрацювати в контексті низинних інституційних контактів, себто, скажімо, на рівні генеральних прокуратур або на рівні окремих міністерств, на рівні експертних кіл. І фактично в такому форматі ми можемо співпрацювати в найбільш широкій сфері наших взаємних відносин. Тобто це стосується і сфери безпеки, це стосується економічної співпраці, на яку, до речі, наш Офіс Президента дуже сильно наполягав. Це стосується боротьби з корупцією, підтримки реформ. Це, до речі, стосується і розслідувань стосовно американських санкцій, які ми нібито починаємо, а нібито й ні. Тобто нам потрібно американцям показати, що ми готові співпрацювати в широкому спектрі питань. Це перший аспект. І другий важливий аспект – нам треба відійти від такого собі політичного егоїзму. Бо наразі я бачу, що більшість питань двосторонньої співпраці, які ми хочемо піднімати в відносинах з американцями, це фактично питання нашого одностороннього інтересу, але з допомогою Америки. Нам потрібно все це зробити більш привабливим, більш взаємовигідним, а не лише нам вигідним. І дійсно пропрацювати стратегію, яка зацікавить в першу чергу американців. Тому дійсно ці перші 100 днів ми маємо витратити на розробку саме такої стратегії, саме такої дорожньої карти. Взаємовигідної, взаємоцікавої і найбільш широкої в контексті залучення міністерств, експертів, органів виконавчої, законодавчої влади, реформ і так далі і тому подібне. Та, Олександр, ну справді, знаєш, схрестимо пальчики і будемо вірити, що почули тебе так точно. Олександр Краєв, міжнародний американіст, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».